Скільки собак елітних порід мають луцькі пенсіонери? Перший день великого переселення старого ринку. У Луцьку відбувся чемпіонат Волині з боксу. У прямому ефірі телеканалу «Аверс» підсумковий випуск новин на часі. У студії працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. Не цигарками єдиними. На митному переході у Стилух митники вилучили у чоловіка одяг, який він незаконно намагався перевезти в Україну. Товар був захований під килимками та у кишенях сидінь автомобіля. Загалом одягу митники вилучили на майже 90 тисяч гривень. Як повідомляє волинська митниця, Держмитслужби водій порушив частину першу статті 483 Митного кодексу України. Санкція цієї статті – конфіскація прихованого товару і штраф у розмірі 100% його вартості. Переселення старого ринку у Луцьку. Питання вже не перший рік піднімають у місті. Нещодавно луцькі депутати погодили перенесення частини старого ринку на територію нового ринку, що на вулиці Боженка. До 3 лютого торговці повинні були б демонтувати павільйони добровільно, однак на муніципалів, які приїхали демонтувати кіоски, чекав сюрприз. Загороджені автомобілями кіоски, плакати та незвично багато, як для небазарного дня понеділка, людей. Підприємці зі старого ринку ще зночі з'їхали сюди, щоб поставити перекади з транспорту, аби перекрити доступ до їхніх кіосків. Нагадаємо, про перенесення старого ринку говорили вже давно, аж поки на останній сесії міськради Луцька депутати прийняли рішення про перепинення права оренди для комунального підприємства «Луцькі ринки» на частину ділянки, де стоять кіоски підприємців. Людям дали часу до 3 лютого, аби ті добровільно переїхали на інше місце торгівлі – на новий ринок, що на вулиці Боженка. Втім, замість того, аби пакувати речі, підприємці в п'ятницю подались на мітинг під міською радою, який самі охрестили попереджувальним для влади. А сьогодні обороняють свої торгові точки від демонтажу, бо ж, мовляв, не збираються втрачати хлібного місця. Жінки розповідають, що торгують на ринку вже понад 20 років. Свого часу вони самостійно за власні кошти організували свої торгові місця і мають своїх покупців. Обідно, так обідно, що взагалі. Ми в 90-х не мали копійки, закривали училище, закривали все. Ми зробили те все, так? Ми виживали і мали за що кормити, а тепер і те забирають. Це ж не 90-ті роки, що і ми не молоді, що до пенсії сталося 3 роки і не могла доробити. Пенсіонерка Ольга Бернікова каже, орендувати нове торгове місце, яке їм пропонують на новому ринку, немає коштів. І сьогодні набирають базар, і стається я без хліба. Пенсію получу 1700, квартира, газ, світло, ну все, заплати, і що я остаюся з чим? Втім, згідно з рішенням Луцької міської ради, частину території ринку все ж таки буде демонтовано. Про це поліція та працівники муніципальної варти сказали мітингувальникам і розклеїли відповідні оголошення на торгових контейнерах. З вимогою до 4 лютого звільнити територію. Голова громадської організації «Бізнес Волині» Ігор Тильов каже, що підприємці за справедливістю йтимуть до суду. Ми будемо позиватися до суду, ну, згідно закону, будемо діяти, і просимо, і вимагаємо, і звертались до міської ради ввести все в законне русло. Ну, врешті-врешт, ну, навіщо провокувати людей? Поліція збентежена, ну, на що це? Ну, ми рахуємо, що це, ну, м'яко кажучи, недоречно в даній ситуації. Ми звернулися до міської ради і сказали, що люди фізично будуть захищати свої інтереси, це їхнє майно. Тим часом, поки на старому ринку підприємці мітингують і обороняють свої кіоски, на новому дехто з підприємців вже потрохи обживає нове місце для торгівлі і наводить лад в контейнерах. Липня місяця в нас оренда. Купійно ми на те розраховували. І для того воно робиться. Добре, що ще зима так дає. І спокійно прийшли б без всяких скандалів, мабуть. А це отак просто людей. То сьогодні виселяють, то завтра виселяють. На старому ринку до пізнього вечора все лишилося без змін. Барикади з автівок і люди біля своїх кіосків. Єдине, що сьогодні все ж таки демонтували, це непрацюючий хлібний кіоск. Щоправда, не на ринку, а на зупинці поруч. Юлія Примачук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Продай собаку, заплати за комуналку. Відповідь сільській пенсіонерці від депутата зі «Слуги народу». Євгена Брагара запустила хвилю обурення та народила безліч мемів у соціальних мережах. Сама ж пенсіонерка, старенька баба Люба, у відповідь порадила нардепу продати мізки. А от на платформі OLX навіть з'явилася пропозиція «Продай Брагара, купи собаку». Ми вирішили поцікавитись і в луцьких пенсіонерів, чи багато мають вони елітних собак на продаж, щоб оплатити комуналку. Депутат – собака. Це, певно, зараз найпопулярніший запит у Гуглі. Після того, як нардеп від «Слуги народу» Євген Брагар у прямому ефірі порадив пенсіонерці продати собаку і заплатити за газ, мережа і інтернет буквально вибухнула мемами. А непримітний обранець від «Слуги народу» вмить став знаменитим. Якщо в неї є ще якесь майно, як пан Олександр сказав, що собака якийсь там в дворі. Якщо елітні породи в дворі, то вона може продати. Ми можемо зараз зарплати, як завгодно. Елітні породи. Якщо елітні породи, так, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно. Тепер в інтернеті назавжди закарбується обличчя депутата разом із собачою мордою. Тим часом прославився не лише депутат. Пенсіонерця, яка зателефонувала на ефір, журналісти тепер не дають проходу. Став знаменитим і її 14-річний пес-дворняга Шарик, яким депутат запропонував їй оплатити комуналку. Сама ж пані Любов у відповідь порадила обранцю народу продати мізки. Хай лучше мозги свої продасть і знатиме, що кому казати. Про елітне собаче життя та про комуналку ми вирішили поцікавитись і в луцьких пенсіонерів. Навідалися у парк для вигулу чотирилапих. Але, як назло, жодної тобі бабусі з той тер'єром під пахвою і жодного тобі дідуся, який вигулював би хаскі чи добермана. Може, порада депутата подіяла і всі пенсіонери як один кинулися продавати собак, щоб заплатити за комуналку? А може, пенсіонерам самим не вистачає на хліб з маслом, не кажучи вже про їжу для чотирилапого друга? Зате у парку є багато бродячих собак, яким пенсіонери купують їжу зі своєї скромної пенсії і підгодовують їх. Наприклад, я отримую пенсію 1713. Оплатити за квартиру і тримати елітну собачку, продавати чи ні. Я не можу викормитись одна, не те, що прокормити тварину. Море бродячих собак я б задоволенням взяла, дивлячись на їх муки. А не можу. Тому що собака дивиться в очі, треба потрібно якусь кожен день кісточку купити. За що? Це якийсь маразм. Де він? Де пенсіонер візьме таку собаку? І тим паче за їхні кошти, за їхні пенсії. Вони спроможні оплатити таку собачку. Ага. І утримання саме яке дороге. Собака потребує догляду, як і мала дитина. Треба нормально і догляд за нею, і лікувати, і щеплення, і корм. Це дуже дорого, це дуже дорого. Не всі можуть собі дозволити. Це нереально. Ви знаєте, пенсіонери бідні виживають. Дійсно, не мають ні тих пенсій, нічого. Якщо мають, то тільки на ліки. Я б то депутата за ноги з парламенту викинув, та більше, щоб він не сидів там за такі слова. Ось таке воно непросте елітне собаче життя. Від депутатських заяв і смішної водночас сльози навертаються. Зазначимо, що елітне цуценя зараз коштує від 3 до 15 тисяч гривень, залежно від породи. Тож перш ніж продати породистого пса, треба його спочатку купити. А на пенсії наших пенсіонерів можна собі дозволити хіба що інколи підгодовувати бездомних друзів наших менших. І то, якщо лишиться на це пару копійчин після платіжок за комуналку та відвідин аптек з поліклініками. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі. А поки нардепи радять пенсіонерам продавати собак, якщо ті не мають грошей заплатити комуналку, на Волині у Журавичах нелегалам забезпечують 1,5 року ситого і теплого життя за рахунок платників податків України. Нині у тимчасовому пункті утримання нелегалів перебуває 150 громадян інших країн, які або нелегально перетнули наш кордон, або ж вичерпали законні терміни перебування на нашій території. Їхні ряди весь час поповнюються. Буквально днями сюди потрапило сімейство з Іраку. Чоловік, дружина та троє маленьких діток, одне з яких ще й немовля. Як дбає Україна про іноземців – далі у сюжеті. Мама там твоя є, да? Так.
Во-первых, меня зовут Мухаммад Рустам. Я гражданин Афганистана и приехал из Афганистана. Весь мир знает, что там сейчас идет война, и как там жизни люди умирают каждый день. Ни один, ни два, ни три. Каждый день. Но человек где-то по больше 200-300 человек в городе. Мы так живем в жестокие страна там. Там все война идет, там нет вообще места для жизни. Поэтому, потому что мы имеем право, потому что мы тоже человек, имеем право нормально жить. Всі хочуть нормально жити. Ми хочемо залишатися в Україні. Сосновий ліс, чисте повітря, триразове харчування із врахуванням дієти. Щоб так пожити хоча б тиждень, пересічному українцеві потрібно рік відкладати гроші, щоб потім придбати путівку в санаторій. А от для іноземця-нелегала такий курорт абсолютно безкоштовний. Так би мовити, цей бенкет за рахунок держави. Ми знаходимося у Жоровичівському пункті тимчасового перебування іноземців. Таких в Україні є три. У цьому закладі посеред лісу перебувають громадяни інших держав, які нелегально опинилися в нашій державі. Ще буквально 5 років тому вони мали право жити тут 6 місяців, але тепер термін продовжили до 18. Від санаторію цей заклад відрізняється хіба що колючим дротом та загратованими вікнами, бо ж мова йде про режимний об'єкт. Але це в жодному разі не в'язниця. Прав іноземців тут дотримуються на високому рівні. Нелегальні гості з інших країн безкоштовно користуються послугами юристів, перекладачів, ходять на курси української та російської мов. Ходять, займаються з ними в бібліотеці, і тому що клас буває дуже часто зайнятий. Приходять вчителі Журавичівської школи і займаються з дітьми в школі, так як в нас освіта для дітей обов'язкова. Вчителі під'їжджають щодня і займаються з дітьми. Зараз дві сім'ї вийшло, то менше дітей лишилося, а було досить багато. От, а які уроки, наприклад, в дітей можна викладати, якщо ті діти не розуміють? Наприклад, як математик може викладати математику? Математик може викладати математику через англійську мову, через перекладача. От Ірина допомагає, Ірина Степанівна допомагає їм. По-перше, вони всі з Афганістану, колишня англійська колонія, вони всі знають англійську мову. Харчовий раціон тут підбирають теж ретельно. Намагаються готувати національні кухні, відповідно до віросповідань. Сьогодні у нас борщ. Традиційний в нас четвер борщ, суп овочевий, тому що борщ, наприклад, не всі сприймають, тому ми робимо ще й суп. Каша рисова, а суп татарський. Ну, рис, само собою, він не має альтернативи заміни ще якимось, це є традиційна їхня їжа. Морква по-корейськи на салат і напій кавовий, напій фруктовий. А щось м'ясне є? Газу по-татарськи. Це м'ясо говядина. Ми свинину не використовуємо, тому що якби, по регійних їхнім вподобанням свинина нам не підходить. Тільки говядина, баранина. Так само забезпечують тут кожного необхідними речами. Так, як прибуває іноземець. І записую в книжку, він розписується. Оце дві простині. Наволочка, полотенце, махрове полотенце, вафельне, мило туалетне, папір туалетний, мило-папір, одноразовий станок, паста зубна, щітка зубна, шампунь. Зараз у пункті тимчасового тримання громадян в Журавичах проживає 150 іноземців-нелегалів. З них 10 дітей, 16 жінок, 124 чоловіка. Загалом тут знаходяться представники 20 країн світу. Найбільше з Бангладешу – 50 людей, та з Афганістану – 40 осіб. Буквально днями до пункту у Журавичах потрапила сім'я з Іраку. Маленький Фарес, Лана та наймолодша Лія разом з мамою Ланією перебувають у жіночому корпусі. Батько ж ночує у чоловічому гуртожитку, який відокремлений від жіночої половини. Проте чоловіку дозволяють перебувати разом зі сім'єю протягом дня. Утримування цього пункту державі влітає у копієчку. Адже окрім витрат на проживання іноземців, тут є величезний персонал. У нас із 138 чоловік, 70 чоловік місцевих. Ось сьогодні, якщо не дай Бог, сільський голова скаже на сесію сільської ради, винесе питання про закриття пункту,
то ж люди не дадуть. Мігранти з країн третього світу використовують усі способи, аби отримати хоча б якісь документи для легального проживання в Україні. Наприклад, готові навіть вступити до недешевого навчального закладу. Проте не факт, що такий іноземний студент буде насправді вчитися. Мене звати Абдулатиф Нітхал Ахмед. Я з Ємена. Український стоматолог і медичинський. Да. Вчився семестр, потім покинув навчання, далі не платить, з посвідкою ходить на руках. Потім навчальний заклад з міграційної служби співпрацює, вони надсилають нам списки щосеместра, хто у них вчиться, хто у них відрахований. І вже по цих відрахованих ми вже з ними працюємо, їх, скажімо так, відловлюємо разом з поліцією. Так вони опиняються тут. Але найпростіше залишитися іноземцю в нашій державі – це стати українським зятем. І якщо в інших країнах шлюби з іноземцями визнають через суд, то в Україні розписують навіть за добу. Україна дуже толерантна до інтернаціонального кохання. Мене звати Ізраїль. Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в Україну? Я так зрозуміла, ви студент українського вишу. І чому опинилися у цьому пункті? Ну, я вже закінчив навчання. Я тут приїхав навчати, і потім я закінчив. А тут жив, а просто у мене було проблем з паспортом, ну тому я тут на це місце. Але я, ну, типа, я пробую вирішати це питання. А ви плануєте далі вернутися в свою країну? З якої ви країни? Я сам з Конго. А поки що ще не планую, бо у мене є ще адвокат, ми пробуємо вирішати це питання. Бо тут у мене є сім'я, є жінка, з ким живу. Типа, я поки що не планую повертати вдома. Тобто ви одружені тут, так? Ну, типа, ми були в процесі одружити офіційно, бо не могли, бо паспорт ще не було. Як я вам сказав, що паспорт закінчив. Ну, типа, би було чекати. Ну, тому не було можливості одружити офіційно. Але ми чекали за паспорт, бо зробили вже. Але коли буде паспорт, ми будемо одружити. Щоправда, нашим дівчатам, перш ніж виходити заміж за африканського красення, варто попросити у нього довідку про сімейний стан. Бо в нашому радці вона тепер не обов'язкова. І може виявитися, що у новоспеченого чоловіка вже є одна, а то й навіть дві дружини. Лише зі слів вони правдиві дані, значить, підтверджують правдивість своїх даних, які вони надають в усній формі, лише своїм підписом на заяві про державну реєстрацію шлюбу. Є така новела. Раніше відділи в обов'язковому порядку вимагали від громадян іноземних держав довідку про підтвердження сімейного стану. Вона колись так називалася. Значить, до документу, який, наприклад, би підтверджував, що шлюб припинений, ще в обов'язковому порядку йшла довідочка, що з моменту припинення попереднього шлюбу до сьогоднішнього дня в шлюбі він не перебуває. Цей документ видавався на території держави, де раніше проживав цей іноземець. Зараз, за новелами Міністерства юстиції, такої довідки не вимагається. Відбувається ісламізація Європи. Угу. Європейці просто того не помічають. І України відбувається теж так само. Угу. Їхні хлопці переженяться на наших дівчатах. А ну, та й все. Вон тарай, батрака покрив. А наші хлопці поїдуть десь на заробітки в Польщу. Ще ще кудись, як то не печально є. Печально. Дуже печально. У 2018 році українськими громадянами стали вихідці з 38 іноземних держав, серед яких найбільше сирійців, росіян і вірменів. Упродовж 2013-2019 років на території Волинської області було укладено понад 1000 інтернаціональних шлюбів. За цей час до міграційної служби Волині надійшло 63 заяви щодо отримання іноземцями громадянства України на підставі 2 років у шлюбі з волинянками. Я би залишився в Україні при умові, що українська влада надасть мені документи, я би вивчив мову, я вмію багато що робити, я міг би бути корисним. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі. З появою соціальних мереж і мобільних телефонів люди усе рідше пишуть і надсилають звичайні паперові листи. Утім, саме такі листи і допомагають зберігати пам'ять, передавати справжні почуття та емоції. Журналісти «Аверсу» проаналізували статистику і порівняли, наскільки активно волиняни писали листи десятки років тому і чи пишуть їх нині.
Пенсіонерка Леся Корнійчук паперові листи отримує часто, адже багато родичів жінки проживають за кордоном. Наприклад, її брат і його вже дорослі діти зі своїми родинами живуть у місті Сіетл, що в Сполучених Штатах Америки. На всі свята родичі надсилають пані Лесі листи, фотокартки і святкові листівки. Але цього разу на Різдво лист забарився. Все тому, що на конверті помилка в одну цифру в номері будинку. Проте стараннями листонош лист із новорічно-різдвяними привітаннями від племінниці з Америки все ж знайшов свого адресата. Довольна листоношою. От скумекала і принесла, і все. От скажіть, ви отримали лист від ваших родичів. Які у вас емоції? Чи ви радієте? Звісно, довольна. Ну, бо ж, як то кажуть, моя кров ще моя, та його довольна, що не забувають за тітку. Втім, Леся Корнійчук додає, частіше з родичами спілкується все ж телефоном. Але саме паперові листи є тими речами, які здатні зберігати в собі пам'ять крізь роки. В деяких сім'ях окремі листи стають мало не родинними реліквіями. Наприклад, в моїй сім'ї бережемо лист від дідуся Валерія, якого він написав бабусі, мамі і татові у 1987 році, коли проходив військову службу в Афганістані. Дідусь написав цього листа за кілька днів до того, як народилась я. Тож, крім своїх новин, він писав і поради, яка атмосфера має бути в сім'ї при появі дитини. Тому лист є дуже дорогий для родини. Листоноші, які і в дощ, і в сніг розносять кореспонденцію домівками, стверджують, з кожним роком все менше листів йде від людини до людини. Переважно це ділове листування між різними установами. Вітання, листівки зменшились набагато. Зараз, в принципі, вітання, листівки йдуть за кордон в великій кількості, а внутрішні більше між організаціями. Люди зараз, мабуть, більше використовують Вайбер для вітання, для листівок новорічних. І офіційна статистика щодо листування є невблаганою. Якщо в 1990 році у Волинській області за рік було відправлено більше 21 мільйону листів, то через 9 років це число зменшилось до 3,3 мільйонів. А 3 роки тому ця цифра становила лише трохи більше 3 мільйонів. А нині статистики щодо листування як такої не ведуть. І серед опитаних нами лучан нині мало хто пише чи отримує паперові листи. Проте у багатьох є стосовно них щемливі спогади. Паперові листи взагалі не відправляю. Ще листівки там до Різдва, на Пасху. Я ще буваю родичам відправляю, чи там друзям за кордон, наприклад, бо я люблю листівки. А листи ні, ніколи. В школі хіба, але це було давно, це скільки ще років, 15-20 тому було. Тоді писала, да, листувалася з друзями. Рідко пишу листи, просто немає потреби. Немає потреби. А чим користуєтеся? Ну, з сітями і цим інтернетом. Останнім часом це листи тільки в основному електронна пошта. Колись військо служив, вчився в інституті, тоді батькам багато писав, дівчатам. На жаль, тепер це все перейшло в електронну пошту і Viber. Ностальгія, знаєте, за тими колишніми листами є відповідна ностальгія. Все ж скрійний переписок у соцмережах навряд чи збережуть теплоту спілкування крізь роки. Тож пишіть листи тим, хто близько і тим, хто далеко. Діліться почуттями і яскравими враженнями. А папір усе це збереже. Віра Шевчук, Вадим Демчук для новин «На часі». У Луцьку на базі спортивного комплексу Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою відбувся відкритий чемпіонат Волині з боксу. За звання чемпіона боролись 170 спортсменів не лише з нашої області, а й з сусідніх держав. За поєдинками спостерігала Ольга Яцюк. Близько 170 юних боксерів з Польщі, Білорусі, різних регіонів Волині, а також сусідньої Рівненської області з'їхались у Луцьк на відкритий чемпіонат з боксу, присвячений пам'яті Володимира Каменєва. Змагання, приурочені Володимиру Каменєву, проводяться уже більше 10 років, і щоразу кількість учасників збільшується. І на сьогодні вони вже перейшли у статус міжнародних, враховуючи велику кількість спортсменів з інших держав. Володимир Каменєв був першим майстром спорту з боксу на Волині і свого часу виховав чимало достойних спортсменів, які згодом продовжили тренерську діяльність. Послідовником батькової справи став його син Артур, який після завершення спортивної кар'єри перейшов на тренерську роботу і щоразу гордиться успіхами своїх вихованців. Зараз працюю тренером, продовжую його справу. І от зараз вже в деякий раз проводимо ми цей турнір, і зараз вже виступають вже мої вихованці. Їздять на чемпіонати України, є переможцями, призерами чемпіонатів України, також міжнародних крупних турнірів, є майстри спорту.
Вихованець Артура Каменєва Микита вважає, що виграти поєдинок допоможе витривалість та хороша фізична підготовка. На боксі мене навчили нормально займатися спортом, мене фізично підготували дуже добре, і я навіть навчився віджиматись, підтягуватись. Якщо в тебе погана фізична підготовка, то тобі буде складно, ти будеш задихатись дуже сильно, але якщо тебе підготували, то ти вже зможеш нормально відстояти 3 раунди. Учасники змагались у 3 вікових категоріях, кожна з яких різнилась тривалістю бою у раунді – від 40 секунд у молодших групах до 2 хвилин у юніорських. Судді визначали переможців за підсумками 3 раундів. Юний боксер з Бреста Кокарів Даниїл вперше в Україні і зазначає, що тут досить сильні спортсмени, і перемога йому далась непросто. Я сьогодні боксував з українським боксером, і в нас з ним були 3 раунди. Досить напружені, але в підсумку я його переміг. Це було досить складно, сильний супротивник мені попався, але я його переміг. Я боксом займаюся з 3,5 роки, і він мені дуже подобається, тому що це чоловічий вид спорту, і хочеться стати все сильнішим і часто вигравати. У змаганнях брали участь як досвідчені спортсмени, переможці та призери різних чемпіонатів України, так і новачки, які за плечима мають лише декілька боїв. Також звичним явищем у боксі є дівчата. Яна Островук з Володимира Волинського займається у спортивній секції лише рік. І дуже рада, що на перших змаганнях здобула перемогу. Я ходжу на бокс, щоб навчитись битися. В мене була суперниця з Луцька, і мені довелося і змогла, тобто, перемогти цю дівчинку. Задоволений своїм виступом і юний спортсмен з Польщі Шиман Грішин, який став чемпіоном у своїй групі. Перший раз приїхав до України. Дуже сильні змагання і важко було зайняти перше місце. Тут мені дуже сподобалося. Змагання відбуваються на високому рівні. Представники благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», які теж були присутні на турнірі, пообіцяли й надалі сприяти у проведенні таких турнірів. Звісно, підтримувати такі види спорту надзвичайно важливо, адже це виховує в молоді, в дітей жагу до перемоги, витривалість, витримку, вміння досягати своєї цілі. І ці вміння їм знадобляться не тільки на рингу, але й у житті. На змаганнях завжди перемагають сильніші. Проте участь у них є важливим досвідом для подальшого росту кожного спортсмена. Ольга Яцюк для новин на часі. Такими були новини доби, що минає. Не забувайте підписатись на наш YouTube-канал, аби знати більше. Також запрошуємо вас і до співпраці. Номер телефону редакції 050-378-7206. У студії працював Дмитро Ураєв. Гарних вам новин і побачимось в ефірах.